Христос воскрес! Дорогі брати та сестри! Під час пасхальних торжеств Свята Церква не забуває і про покійних наших родичів. Тож у другий тиждень після Пасхи, який називаємо Фоминою Седмицею, саме у вівторок Православна Церква відзначає день особливого пасхального поминання покійних, який називається Радониця. Відповідно до уставу цього дня у храмах служаться за упокійні богослужіння. У цей день Свята Православна Церква молитовно прославляє своїх святих, зокрема пророка Ієремію, який жив у VI столітті до нашої ери, преподобного Панфутія ігумена Боровського, про якого дізнаємося із 15 століття, святу благовірну Тамару, царицю грузинську, яка відійшла до Господа у 1213 році, а також почитаємо ікону Божої Матері «Несподівана радість». І повертаючись до сьогоднішнього особливого поминального дня, з історичних джерел ми дізнаємося, що за свідченням святителя Іоанна Златоуста свято Радониця відзначалося на християнських кладовищах вже в давнину і у наш час згадується відразу після Світлого Великодного тижня. Воно якби зобов'язує християн не заглиблюватися в переживання з приводу смерті близьких, а навпаки радіти їхньому народженню. В іншому житті – житті вічному. Молитва за покійних – це найбільше і головне, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у вічність. Окрім цього, щоб пом'янути наших померлих родичів, подається невелика пожертва у вигляді хліба, крупи, борошна, солодощів, вина, що кладуться на поминальні столи, які стоять біля панахидних столиків, де священнослужителі поминають і моляться за того, за кого принесено пожертву. Зазвичай на Радоницю після богослужіння ми повинні відвідати могилки своїх рідних. Кладовища – це священні місця, де покояться тіла померлих до майбутнього воскресіння. Прийшовши до могили, потрібно запалити свічку і помолитися, згадуючи покійного. Не потрібно залишати на могилі їжу, краще віддати її жебракові або голодному. Отже, ми повинні навчитися правильно, згідно канонів Православної Церкви, поминати наших покійних, рідних та близьких. Нині свій день ангела вшановують Ніна, Тамара та Макарій. Много я вам літ! Возлюблені у Христі, відчуваючи у ці дні величну перемогу над смертю, здобуту воскресінням Христа, дослухаємося поради святителя Іоанна Златоустого. Постараймося, наскільки це можливо, замість слів та ридань, допомагати покійним, щирими нашими за них молитвами та милостинями, щоб таким чином і їм, і нам отримати обіцяні блага.